нас все відбувається за законом, вам до нас. Все по беспределу, Роксана Руно, і ми починаємо. Саме з таким підтекстом, саме з такими натяками про ЛГБТ-спільноту говорять в нашій країні. Мовляв, які їм права збочинцям? А от з таким аргументом їх зустрічають на мітингах, на вулиці, біля будинку. Який компроміс можливий? Чиї права не захищені і які зміни до законодавства потрібні нашій країні? Говоримо сьогодні в цій студії. І зараз будемо вітати наших гостей. Віктор Пилипенко, я вас вітаю. Доброго дня. Це голова об'єднання ЛГБТ-військових, ветеранів-волонтерів, і він ще є доброволець батальйону «Донбас». Якщо я не помиляюсь, там 2-3 роки було. Так, з 14 по 16 роки. Дмитро Курчинський, драматург, ви так попросили себе представити. Більшість вас знає за активною такою політичною позицією. Нехай і в минулому. Вечір добрий. Вітаю. У мене на початку до вас дуже прості питання. Вони вимагають відповіді, так чи ні. Вікторе, таке, можливо, трошки особисте питання. Ви коли-небудь шкодували про те, що публічно сказали про свою сексуальну орієнтацію? Ні, жодного разу. Дмитре, серед ваших знайомих є ті, хто мають нетрадиційну сексуальну орієнтацію, як зараз в суспільстві говорять? Ну, скажімо, серед приятелів нема, поза сумнівом. Є серед тих людей, які я знаю, це, скажімо, співробітники Кабінету міністрів, деякі депутати. Це є. Зараз суспільство говорить, якщо ми будемо говорити про насправді важливу частину, це законодавство, апелюють тим, що є агресивна пропаганда ЛГБТ. Віктор, я вас хочу запитати, що таке пропаганда, ми, можливо, якось розуміємо, агресивна пропаганда – це як? Ну, а я, чесно кажучи, не розумію такого визначення. В Україні наразі просто ведеться правозахисна діяльність активістів, громадських організацій, яку деякі наші опоненти називають чомусь пропагандою. Хоча насправді ми просто хочемо рівних прав людини для себе, та? Тому що ми відчуваємо себе дискримінованими. Власне, ніякої пропаганди. А тим більше агресивної немає. А тим паче такої. Не соромиться, я не знаю, зараз ви спілкуєтеся чи дружите Ілля Ківа писати про агресивну пропаганду, не допустимо, не пропустимо. Ви розумієте, що вкладають народні депутати в тому числі в агресивна пропаганда ЛГБТ в Україні? Що це? Вона є взагалі? Агресивна пропаганда, поза сумнівом, є, так. Вона здійснюється, скажімо, це активно просувається, скажімо, ЛГБТ-теми в середню освіту, вищу освіту. Тобто наших діточок намагаються навчатися, як мають трахатися між собою хлопчик з хлопчиком, дівчинка з дівчинкою, це вже так з класу з третього приблизно. Ви десь це побачили в якійсь книжці, ви так з міста в кар'єр? Ну, та, поза сумнівом, це вже, скажімо, в багатьох школах це вже викладається. Наведіть приклад, будь ласка. Відповідно, є відповідне. На якому предметі? От, правильно, от, який це предмет? Математика, історія, література? Це як? Це де? Я не розбираюся. Я доволі давно закінчив школу, але... Ну, ви так впевнено стверджуєте, ви б могли б, принаймні, так, конкретизувати. Я маю знайомі сім'ї, які з цим борються, тому що вони хочуть вберегти своїх дітей від цієї штуки. Це серйозне звинувачення з третього класу. У нас є пропаганда в школах. Це який предмет? Ну, вони вам говорять, у нас є дитина, вона пішла в школу. І на якомусь предметі, на якому саме таке можна сказати? От повірте мені, що мені от все одно, на якому предметі, якщо це є. Значить, Міністерство освіти давно співробітничає з відповідними фондами, які допомагають розробляти шкільні програми, і туди це впроваджують, всі шкільні програми. З цим іде зараз боротьба. Скажімо, всі ті гей-паради, які влаштовуються, вони носять агресивний характер. Під час кожного гей-параду, який влаштовується, співробітники поліції, які беруть участь в цих гей-парадах, нападають на християн, які намагаються цьому якось протистояти, б'ють цих християн.
Це неодноразово арештовують. Дмитро, трошки голосніше говоріть, будь ласка. Да, це бувало не обов'язково. Всі заходи збочинців, як правило, ведуться під атакою так само і християнські цінності. Скажімо, практично на всіх заходах збочинців здійснюється блюзнірство над християнськими цінностями, над християнськими символами. Багато заходів збочинців починається біля стін церков, на майданах і вулицях, які носять назви святих. Наприклад, площа архістратига Михаїла є улюбленим місцем зборів гомосексуалістів і, вірніше, тих, хто, скажімо, заробляє на гомосексуалістах. І, скажімо, це взагалі проблема. Так само ми бачимо... Я мушу додати, що, до прикладу, в нашому об'єднанні військових та ветеранів та ЛГБТ у нас є глибокорелігійні люди, і у нас також є і священники, які не готові відкритися, але вони дуже нас підтримують, звісно, і продовжують свою службу при різних конфесіях. Дуже багато священників Московського патріархату є гомосексуалістами. В принципі, ні, вони не те, щоб це приховують. Це греко-католицька церква, це автокефалісти. Є православні, української православної церкви. Це те саме, як сказати, що там є з батальйону Донбаса, є педераст. Розумієте? Тобто, ясно, що... Ну, ви б мали би вибачитись за такі слова. Це літературне слово, це медичний термін. Це не є медичним терміном наразі. Це є просто образливе звичайно. Ми знаємо, що, наприклад, от на війні, на жаль, багато військовослужбовців і навіть хоробрих військовослужбовців є алкоголіками, наркоманами і так далі. Тобто є проблеми у людей. Ну, проблема є, але є шлях. Між іншим, чекайте, я маю сказати, ви мусолите цю тему доволі давно щодо алкоголіків та наркоманів, але зачекайте хвилинку. Алкоголіки та наркомани – це люди із залежностями конкретними, і їх медкомісія не повинна пускати на службу в армію. У той час, коли ЛГБТ люди не існує жодної заборони, яка би забороняла нам служити в армії та захищати свою країну. Жодної. Тобто ви тут маніпулюєте даними, розумієте? Ви все під одну грібінку, Дмитра? Я протягом цієї передачі не зміг завершити жодного речення. Тому що ви ображаєте. Ви відкрито назвали мене педерастом. Я тут взагалі потрібен? Ну, я хочу почути, наприклад, якісь уточнення або конкретизацію. Ви просто говорите загально. От про школу, наприклад, мені дуже цікаво. На третьому класі, на якому предметі, мені на думку не спадає, щоб дитині щось таке розповідати. Так, використовуються ці підручники. Є навіть ціле об'єднання батьків, які борються проти цього. Часто, на жаль, безуспішно. Зараз... У вас є якась історія конспірології? Нащо комусь щось потрібно? Ви зараз так говорите, що є якась так, війна просто, така пропаганда агресивна чомусь. Ніколи не було ясно, і тут? Так, да. Є, скажімо, от вороги нації, вороги нашого народу, яких цікавить деморалізувати і послабити тил в той час, коли нація веде війну з ворогом. Це хто військові, які воювали? Воювали за Україну, які відкрились як геї та лесбійки? Я знаю військових, які воювали за Україну, зараз працюють на ворога. Ми не працюємо ні на жодного ворога. Я думаю, що ви отримуєте гроші за свої камінг-аути і працюєте насправді на ворога. Тому що, скажімо, люди люблять, тим паче батальйон «Донбас». Ну, це одна з легенд фронту. І тут для того, щоб подолати цю, скажімо, скомпрометувати легенду фронту, і дати можливість, додаткові можливості ворожій пропаганді, тут виникають люди, які кажуть, я воював в батальйоні «Донбас», «Тіпа», я гомосексуаліст і тим пишаюсь. Відомо, ви знаєте мій бойовий шлях, який я пройшов? Чому ви стверджуєте так категорично? Як так «Тіпа»? Ворожа пропаганда, поза сумнівом, одразу каже, да вони там всі підери. І... Скажімо, тут заперечувати немає чого, тому що от він постійно на якихось там ефірах, там його тягають туди-сюди по телепередачам, а от справжніх добровольців, от справжніх бійців дуже рідко можна побачити на телеефірах, тому що просто доброволець, який просто захищає свою вітчизну, нікому не цікавий. Може, це також неправда, тому що батальйон «Донбас» завжди був дуже медійним, а свій камінаут я зробив тільки у 18-му році. А до того я також, між іншим, був медійним, і коли я в Широкіно воював,
От до нас приїздили медіа, і ми всі гуртом із моїм взводом давали їм інтерв'ю, в тому числі, коли ОБСЄ заїздило в Широкіно і було перемир'я. Це по-перше. По-друге, я володію англійською мовою, і я чи не єдиний там зі взводу нею володів, і тому міг давати інтерв'ю також і іноземним ЗМІ, і розповідав їм про те, як Росія кожного разу порушує перемир'я і нападає на Україну, і що це російська окупація, а не ополченці якісь. Ну, і ці тепер... відео є в відкритому доступі. Тому ви знову збрехали і зманіпулювали. Тепер з війною покінчено, і він заробляє на свої сексуальні орієнтації. Якщо у вас немає доказів, що людина, якщо у вас немає доказів, що людина отримує за це гроші, як ви можете звинувачувати публічно? Я просто не сумніваюся, навіщо йому це? Ну, я не сумніваюся, що ви співпрацювали з пані Вітренко у свій час і заробляли за це гроші, і ви про це відкрито говорите. Давайте, може, поговоримо краще про це? Пане Крачинський, я мав дуже великі надії на вас. Я дуже люблю говорити про себе. Я читав ваші книги. І я готовий говорити про себе. Я навіть хотів приєднатися у братство якось, до речі, будучи школярем іще. Тобто ви для мене не просто звичайна, знаєте, така персоналія. Ви людина, яка впливала на мою особистість у тому числі. Цією романтизацією війни. Я читав ваші книги. І добре, що мене щось уберегло потрапити у ваше братство. Які саме, які саме книги ви читали? «Війна у натовпі» і вашу збірку поезій. Браття і сестри, обов'язково почитайте «Війну в натовпі» і обов'язково знайдіть мою збірку поезій. Видавництво «Залізний тато», будь ласка, заходьте на сайт. Хвилинка, реклама закінчилась. І повірте мені, ваші, якщо ви дасте це почитати вашим дітям, друже, а потім вони ніколи не стануть збочинцями. 2004 рік, коли я, молода людина, першокурсник тоді, ночував на Майдані, помаранчевому Майдані, я був сповнений надії, що Україна дійсно буде демократичною. Я кожного вечора вас бачив по телевізору, після випуску новин ви вилетали передачу про те. Там, де ви обливали Ющенка, Тимошенко і говорили на рівні з такими людьми, як Вітренко. Ви були таким моїм першим серйозним розчаруванням взагалі в житті. І після цього у вас змінилася сексуальна орієнтація? Ні, вона в мене завжди такою була. Це для вас відкриття? Що з цим, можливо, народжується? Що людина змінила? Слухайте, я, мабуть, почну вести передачу російською мовою для російської аудиторії. Хай вони всіх міняться в сексуальній орієнтації. Я, насправді, за легалізацію одностатевих шлюбів в Росії. Ні, Росія нас не цікавить, мене цікавить Україна. Я за те, щоб в Росії. Ви можете вплити? Ви ж їздили, ви створювали там такий рух «Наш» разом із Вітренко. Ви можете знову повторити свій подвиг і поїхати туди? Ви ж не є офіційним учасником бойових дій, вас там не заарештують, я так розумію. Давайте тоді поговоримо про мене, тому що я люблю говорити про себе. Ні, у нас є тема, я розумію про вас, почекайте. Тут оцей гомосексуаліст пред'являє до мене якийсь подвиг. Для вас це якась образа? Повторюєте і справа. В Російській Федерації на мене була порушена в 2006 році. Від того часу ще 4 кримінальні справи на мене порушені в Російській Федерації. Я засуджений Сімферопольським судом на якусь там кіду, по-моєму, до 8 років позбавлення волі. Це вже Сімферопольський суд, це після початку АТО. В тому числі там дві з цих кримінальних справ. Це відповідаєте за те, що, в принципі, в Росії для вас є дві з цих кримінальних справи за АТО. Я, скажімо, першого свого руського вбив в 2003 році. Коли ця людина, можливо, ще навіть не народилася. Народилася. І просто це треба мати нахабство калимського підраса для того, щоб мені пред'являти. Можна без образу посити що... цей ефір якось? Це устійлива ідіома. Я думаю, у вас хороше прикриття. На вас відкривають, я бачу, справи, і ви тут можете собі про це говорити. Добре, давайте не про особистий творчий шлях один одного, тому що насправді я хотіла поговорити про законодавство. Це закон про запобігання дискримінації. Там насправді йдеться про права не лише про ЛГБТ-спільноту. Там йдуть і за віру, релігійні історії, там за стать мається на увазі. Але чомусь акцентують увагу саме на тому, що дискримінують права ЛГБТ-спільноти. І він, насправді, цей закон критикується, ну, по-перше, він так тривалий час мусується, і критикується обома сторонами.
Ті кажуть, що ну насправді це штрафи за критику ЛГБТ-спільноти, а опоненти кажуть, ні, слухайте, ми тут взагалі це проблеми реально не вирішує. У вас по темі є що сказати? Так, звичайно. Це, люди просто ловлять хайп. Це люди, які нічого не вміють ні робити, ні продукувати, ні писати ніяких законопроєктів і проштовхувати їх. Ці люди беруть просто ось це от буквосполучення ЛГБТ, цю абревіатуру, і просто на порожньому місці, на агресії, яку зрощену ще там з російського міра, да, там зрощену тим самим московським патріархатом, от вони цю агресію беруть і переносять її на ЛГБТ-спільноту, демонізують нас. Вони називають нас збоченцями, педерастами, вони знецінюють абсолютно будь-які наші заслуги перед українським суспільством і вибудовують на порожнечі ці свої політичні кар'єри, свої нікчемні репутації, свої драматургічні якісь там, фантазії. Добре, цей закон, якщо я не помиляюсь, він 0931, він взагалі вартий уваги? Його треба переробляти, доробляти. Ви в курсі? Наскільки я знаю, там три законопроєкти. От, щодо всіх трьох ведеться опір. Звісно, треба підтримувати, ми будемо підтримувати будь-які законопроєкти, направлені на рівність прав людини, на захист рівності прав. Добре, я зараз до вас, Дмитро, у мене буде питання. Чого не вистачає? Давайте так. ЛГБТ-спільноті, чого на законодавчому рівні не вистачає в Україні? Що забороняють? Нам забороняють шлюби, нам забороняють мати сім'ї. Нам також забороняють боротися з дискримінацією. Та? От, а нам забороняють, після, не маючи шлюбів, ми не можемо своїм власним майном розпоряджатися. Такі базові юридичні речі, от, ми їх позбавлені. Фактично ми відчуваємо себе як ніби якісь темношкірі люди на початку та, там, 20-го століття там, у Сполучених Штатах. Та? От, тобто це дискримінація. Зрозуміло. Дмитро, а до вас питання. Якщо ви назвете їх там збочинцями, інвалідами, алкоголіками і так далі, і як страус, от голову у пісок, нічого не зміниться. Ці люди нікуди з України не дінуться. Який шлях компромісу, якщо він можливий, і на законодавчому рівні, чого не вистачає? Ну, по-перше, тільки якщо можна, щоб от це воно мене не переривало. Як? Вибачте. Давайте з повагою. Це з повагою, Дмитра. Одну секундочку, я вас називав воно хоча б раз. Це не повага. Ну, я вас ображав, називав вас воно, педераст або щось інше. Я просто не можу по-інакшому, тому що ви, по-моєму, писали заяву в мусарню на свого товариша з батальйону «Донбас». Не в мусарню, по-перше, а в поліцію. По-друге, цей товариш, він написав заяву. Він напав на мене у день поминання загиблих, і цей вчинок був засуджений. І цей герой, замість того, щоб просто дати здачі, написав на нього тілєву. Дати здачі при дітях загиблих, дітях і дружинах, які стояли, ну, тоді з якими просто я заткнутися і піти, тому що навіщо було провокувати своїх товаришів? Я йому передавав, щоб він вибачився переді мною. І він жодного разу навіть не зателефонував. Побратима. Він не звернувся до мене і не вибачився за те, що він напав на мене через мою гомосексуальну орієнтацію. І він написав і зробив на нього заяву, на свого товариша. Підійшовши зі спини. І це засудив весь мій батальйон. За винятком кількох гомофобів, які його, звичайно, підтримали. Ви уявляєте, що таке? Це він з людиною воював, а потім за те, що йому дали попутилиці... Ця людина була в мінометному підрозділі. Він хоче, щоб його посадили. Тобто він хоче, щоб саджали добровольців. Я з ним конкретно не воював. Він був в мінометці в тилу. Ага, в мінометці. А я був. Воювали тільки гомосексуалісти, а нормальні люди не воювали. А бити за позицію сексуальну? Бити за сексуальну орієнтацію – це нормально? Ми ж не знаємо насправді, за що він його. Це він так розповідає. Він кричав, що він б'є мене через мою гомосексуальну орієнтацію. Ви спробуєте задіти плечем гомосексуалісти, він одразу відкриває рота і кричить, що це за сексуальну орієнтацію, що його треба посадити. Але тому є свідки, як він це кричав, розумієте? І ці свідки будуть свідчити в суді. Ну, мабуть, мав рацію. І це мої також побратими.
Ну, якщо воно буде свідчити... Ви не знаєте цієї всієї історії, ви її вириваєте з контексту, і ви звинувачуєте в чомусь мене. А якби тут мене не було, ви б теж на мене таке говорили? Мені достатньо, що ви ні за жодних обставин не можна писати заяву на свого товариша. Це абсолютно брехня. Якщо він вам, повірте, серед якщо він вам не різних підрозділів бувають і мародери, і бувають і так. Дмитро, давайте кілька слів. Законодавство нам потрібно? Законодавство. Війна абсолютно. Ми почули, в чому причина цього вашого конфлікту з вашим товаришем. Я так розумію, суд ще буде. Законодавство, які зміни потрібні? Законодавство? Значить, дивіться, у нас гомосексуалісти зараз в привілейованому становищі. Більшість апарату кабінетних міністрів гомосексуалісти, дуже багато депутатів гомосексуалісти, дуже багато журналістської спільноти гомосексуалісти. А звідки ви знаєте? Якщо вони якщо вони публічно про це не говорять? От я ніхто не приховує. Значить, називайте імена. Ви думаєте, хтось приховує? А я от, наприклад, не чула, що хтось вийшов на камеру і сказав: «Здрасті, я депутат Верховної Ради, і я гомосексуаліст». Може, вам на камеру не говорять, а так, це їх багато скільки? Ну, про відсотках. Ну, я думаю, що в Верховній Раді в теперішньому скликанні щонайменше чоловік 50. Значить, ви зараз могли сказати будь-яку цифру. Московський патріархат – це реально привілейована структура в Україні. Більшість єпіскопів – гомосексуалісти. І там ми можемо по інших категоріях трудящих брати. Тобто, ну це, скажімо, вони один одного підтримують і тягнуть наверх. І, в принципі, це вже така от, про це можна говорити спільноту. Що от якщо ти не гомік, то тобі просунутися в певних сферах значно важче, ніж гоміку. Значить, це перше. Друге, треба чітко, дуже чітко треба розділяти. Звичайно просту хвору людину і захисника прав гомосексуалістів. От, наприклад, є... Хвора людина – це хто є, за вашу? От, наприклад, є рускоязичні українці. Це просто люди з обмеженими лінгвістичними здатностями. Серед них є багато хороших. Я думаю, що навіть більшість з них хороші. Але є захисники прав рускоязичних. Це ті люди, які працюють на окупанта. Це різні люди. Є, скажімо, просто чорні американці, негри. Серед них є не всі наркомани, там є і ті люди, які працюють десь там на заводах, там підмітають вулицю. Президент один. А є захисники прав чорношкірих, це ті люди, які от зараз громлять, там грабують магазини, там б'ють білих, вимагають зворотньої дискримінації і так далі. Тобто це різні речі. Гомосексуаліст, мені все одно, він гомосексуаліст чи ні. У мене, можливо, гріхів більше, ніж у якого-небудь гомосексуаліста. Значить, але є захисники прав гомосексуалістів. Оці потвори, вони по-справжньому небезпечні. Якщо вам байдуже до гомосексуалістів, яка у нього сексуальна орієнтація? Чому ви так проти них виступаєте? Я не виступаю проти них, я виступаю проти хвороби. Тобто я кажу, що, от, скажімо, я не виступаю проти наркоманів. Але якщо я зустрічаюся з наркоманом, я кажу йому, що брат, краще би ти перестав колотися. Зрозуміло. Я не виступаю проти алкоголіків, я виступаю проти алкоголізму. А у мене до вас питання, Вікторе, чи полегшало б ситуацію з ЛГБТ-спільноти, якщо хтось з відомих, публічних, багатих, народних депутатів, наприклад, вийшов і сказав, у мене така ж сама орієнтація, я вас підтримую, і попиті б не надавали? Ну, а взагалі-то це нормально, коли в суспільстві всі можуть жити відкрито. На жаль, в Україні зараз... Ситуація значно складніша, от, і людям важко просто робити камінаути. От, важко через що? Тому що ти отримаєш потім попиці? Отримаєш попиці, або з'явиться ось таке порожнє місце, яке буде робити якийсь капітал. Люди, ну... Ну, це смішно. Так, розійшлись. Це просто. Це просто. Я сама зараз попиці будусь отримати. Дмитра, будь ласка, у нас... Ну, серйозно, люди, ви що? Ти порожнє місце запам'ятаєш. Ні, так, давайте без образ, я вас прошу, без образ. Але мені без матюків. Просто це животне. Мені подобається, ну, ви передачі, що ці люди, що цю людину зачепило. Що цю людину зачепило, тому що це дійсно так. Це порожнє місце.
У нас є... Я не знаю, як далі можна продовжувати таку розмову, чесно кажучи. Прошу, я прошу, у нас є гример, принесіть, будь ласка, серветки. Що... Ні, я думаю, слухайте. Що якщо ти звільняєш звідси, є... то це буде краще. Хай а, це людина просто провокує для того, щоб я дійсно пішов. Не піддавайтеся на провокації. У нас є гример, принесіть, будь ласка, серветки до студії. От, але мене тішить, що тебе це так зачепило. Краще піди. Насправді я анонсувала, що можна якийсь певний компромісний тип у цій темі. Я дивлюсь, у вас настільки протилежна, агресивна позиція, яка взагалі не піддається корекції. Ви можете, от які мали б бути аргументи, щоб ви змінили точку зору? Без образ, я на цьому наголошую. Да, поза сумнівом. Що треба, скажімо, припинити заробляти на проблемах хворих людей. От і все. От ці люди, вони всі заробляють. Ви розумієте, що ніхто не виходить безкоштовно захищати ці права. Ну, дивіться, це просто продовжує. Так само, як брехати. Права русскоязичних, ніхто не захищає. Я говорити абсолютно непідтверджені речі. От, і він є балабол. Тобто ця людина балабол. Серветки заносить, Кать, просто заносить серветки гостю. Краще, от на нього зараз щось упаде, це точно. Да ні, я краще далі буду продовжувати. Давайте без погроз. Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт» з нами. Виходь. Залишаю, дякую. Олена Шевченко з нами на зв'язку. Пані Олена, вечір добрий. Добрий вечір. Я так розумію, що ви частину ефіру встигли подивитися. Тут трошки... Ви знаєте, на жаль, або не знаю, на щастя, але я не можу сказати, що я здивована. Бо взагалі Дмитра Корчинського, я думаю, що не можна кликати у якісь поважні студії, тому що він просто не знає, як треба поводити себе. Це просто людина, яка хамить, там, не знаю, не може добирати нормальних слів, взагалі не здатна на будь-яку дискусію. Я з ним вже намагалася дискутувати кілька разів, я не думаю просто, що його треба звати. А пані Олена, якщо ми говоримо про тему, ми зараз говорили, намагалися говорити про законодавство, чого не вистачає Україні, що змінити і чи взагалі можливий компроміс. Ця тема незручна, про неї не бажають говорити. Але якщо ми от як страуси в піску будемо борситися, вона не зникне. Ці люди з України, це українські громадяни, у них є така позиція. Ну вони ж не знаю, на місяць вони полетять. Ну, дивіться, я думаю, що тут все дуже просто. Закон має бути одним для всіх. Законодавство має включати всіх людей в себе. Саме про це ми і намагаємося говорити. І якщо ви ставите питання, що має відбутися, щоб був компроміс, так, між різними поглядами, то так. Це про закон і про законність. Тобто, якщо кожна людина в Україні захищена від дискримінації, від насильства, то тоді все буде гаразд, тому що будь-яка людина – це в незалежності від сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, статі, віку, кольору шкіру, національності, етнічності і так далі. Саме для цього ми і намагаємося внести зміни в законодавство. Наприклад, те, що було провалено на комітетах Верховної Ради ще кілька днів тому, це законодавство, зміни до законодавства щодо злочинів на ґрунті ненависті. А чому вони важливі? Я вам просто зараз приведу приклад, який був там, не знаю, протягом останнього тижня, що відбувається в Києві і на Подолі конкретно. Групи молодиків, короткострижених, лисих бігають за людьми і б'ють їх, заливають газом. Я сьогодні особисто бачила ці рейди, які проводять так звані консервативні організації, включно з Дмитром Корчинським. І ми вже бачили, що вони роблять протягом того, як ми намагаємося, наприклад, проводити публічні акції і прайди. Питання в тому, насильство не має бути, його не має бути на вулицях. Що таке насильство? Це коли людей б'ють, коли нападають, коли переслідують. А переслідують і нападають саме тому, що людей відносять до геїв, лесбійок, трансгендерних, бісексуальних людей. Вони ж цього навіть не ховають, вони ж кажуть про це відверто. А чомусь відповідальність не наступає, тому що поліція ці справи закриває, як звичайне хуліганство у кращому випадку. Тому і ми говоримо, що за це має бути переслідування по закону. Закон має бути рівний для всіх. І тому такі люди, як Дмитро Корчинський, якщо він порушує закон, нападає на людину, застосовує насильство, іде до в'язниць. Я вас, хотіла запитати про те, що 21, ну тут два дні вже пройшло, червня викликала дуже великий розголос у соцмережах, зокрема «Батьківщина мати».
прапор, дрон. І цей хештег, якщо я правильно, мати зрозуміє та підтримує, якщо я його правильно зараз на пам'ять нагадую. Дуже велику агресію це викликало у людей. Ви це помітили? Як гадаєте, це більше підтримки правам викликало, чи насправді обурило і більше ще проти цієї історії, проти можливості порозумітися зіграло? Ну дивіться, щодо прапору, взагалі, я думаю, що тут відповідь дуже проста. Якщо вас обурює те, що десь з'являється ЛГБТ-прапор, то значить це означає автоматично, що ви вважаєте, що наявність ЛГБТ-прапора це якась провокація або якесь осквернення. Тобто ви відноситесь до ЛГБТ-спільноти як до такої, що може щось там спаплюжити, так? І у цьому питання, чому? Тому що прапор ЛГБТ – це про гордість. Прапори ЛГБТ висять по різних країнах, на меріях, на церквах, будь-де. Він не може спаплюжити ні честі, ні гідності, ні гордості. Бо це гордість ЛГБТ-людей. І ЛГБТ-люди приймали участь також і у Великій Вітчизняній війні. Вони були у концтаборах. Їх маркували спеціальними значками. Тобто ми говоримо про те, що це гордість, це не може бути паплюженням. Ми про паплюження чуємо кожного року, кожного дня. На будь-яку акцію, яку ми виходимо, нам кажуть, не той день, не той час, не те місце, не в тому вийшли. Дякую, Олена Шевченка. Була з нами на зв'язку. Дмитре, по-перше, ви так намагалися представити якось Олену некрасиво. Я попрошу, насправді, без образ. І прокоментувати, прапор ви бачили, Батьківщина мати у Києві. Ну, це, можливо, єдина акція збонщиців, яку я вітаю. Тому що, насправді, поза сумнівом, всі оці от радянські символи і радянські заходи треба прикрашати гомосексуалістами. Якби вони перенесли гей-парад на 9 травня і проводили його там в парку Слави біля пам'ятнику невідомому гвалтівнику і вбивці, то я скажу, що навіть я би їх захищав би від ОПЗЖ. Вони ж цього не роблять. Але, в принципі, ця акція добра, тому що якраз от поруч з серпом і молотом ЛГБТ. Хоча от, насправді це нам би хотілося б думати, що вони таким чином хотілося познущатися над радянською символікою. Більшість з них же ж це культура марксисти. Це лівачня, яка... Тут молоді люди. Націоналістів в нашому об'єднанні значно більше, ніж звичайних демократів. Я кажу це про об'єднання ЛГБТ-військових. От це люди, які відверто не просто стверджують, що вони націоналісти, вони також ще є входять в партію «Свобода». У нас є один такий військовий. От, і у нас є відкрита лесбійка, яка вона заявляє, що вона націоналістка. Як звуть цього, що входить в партію «Свобода»? Він не відкритий. Ага, бачите. Пошукати треба, пошукати, насправді, розрив шаблону. Я сказав, що один, але є не 100 тисяч. Ігор Григорощук нещодавно зробив камінаут, він також себе вважає націоналістом. Анастасія Манжола, вона також вважає себе націоналістом. Він може вважати себе хоч пташкою. От, тобто це все, знаєте, просто, ну, знову, красиві блаблабульські якісь слова, навіть не красиві, ну, слова. Жалюгідні слова. Не лише слова, а одним словом. І дозвольте прокоментувати і мені також ось саме цей прапор. Я вважаю, що це був просто такий класний, класний захід, який просто приніс радість тим людям, які вміють святкувати рівність, які вміють святкувати життя і поважати інших людей. Ну, і хоч... те, що веселковий прапор майорів – це кольори веселки, вони різнобарвні, як і наше життя, як і всі інші люди. Хоч на чомусь зійшлися без бійки. У нас є рубрика «Одним словом» – це люди на вулицях. В цьому випадку на Хрещатику ми спілкувалися, що вони думають з приводу ЛГБТ-спільноти і як, чи потрібно захищати слова. Давайте подивимось. А ви знаєте, що такі патріархальні? А людина традиційної орієнтації? Знаємо, так. А як ви до них ставитесь, скажіть? Нормально. Ніяк не ставлюсь. Розумієте, вони занадто себе виставляють на показ. У мене є деякі друзі, які трохи, ну, вони з нетрадиційною орієнтацією, і вони дуже веселі. Ну, так, я ставлюсь позитивно. Фу, погано, фу, все. А чому? Чому? Тому що сама нормальна орієнтація. Не можна заставити людину
робити те, чого вона не хоче. Тобто заганяти всіх в стойло – це все-таки радянський спосіб мислення. Чи підтримуєте ви проведення парадів? Спокійно до цього відносимось нейтрально, на особисто я. Я б не казала, що їм потрібно виходити, кричати і прочого. Ну, в нашому обществі, як би сказати, трохи їхні права, ну, не зовсім не всі розуміють, а от за них сильно кричати не стоїть. Їх підтримувати треба, ну, не сильно також. Вважаєте, що у них мають бути такі самі права, як і у всіх? Ну, тут 50 на одруження ще до, а на усиновлення, ну, повинно бути повноцінно. Мені, наприклад, мене така тема не устраює. Я дуже категорично відношусь до цих людям, які ще вони все це виставляють на показ. Ну. Мені без різниці, є вони, нету. Вони такі ж люди, як ми, вони живуть своєю життю. У вас досить позитивні відгуки деяких людей. Якось не дивують? Можливо, варто прислухатися? Ще раз, до чого? Відгуки людей, їхня думка про те, що ці права мають бути теж захищені. Ну, ви ж не думаєте, що ми зараз попросили когось так сказати? Ці люди просто не розуміють теми, проблеми. І ви неправильно ставите питання. Мова ж не йде про гомосексуалістів і всіх оцих. От я вам вже сказав, що насправді вони в нормальному становищі. Ніхто із них не відчуває ущемлення. Інша справа, що активісти їхні намагаються чого добитися? Вони намагаються усунути дискримінацію. Ми бачимо це в інших країнах. Що таке усунути дискримінацію, наприклад, на працю? Це значить, що, наприклад, який-небудь відвертий трансвестит буде викладати вашому шестирічному сину в середній школі. А в банку він може працювати? І ви не зможете йому заперечити. Ми маємо судові процеси проти, наприклад, людей, які відмовилися це підтримати. Там кондитер оцей американський, який відмовився випікати торт для весілля гомосексуалістів, його не змогли засудити тільки тому, що дуже багато грошей пішло на адвокатів. Тобто, російські ЗМІ дуже часто крутили цю історію, до речі. Тобто, насправді, вони хочуть ущемити наші права. От про що йдеться. Ви гомофоб просто. От дивіться, коли проходять гей-паради, то права рядових киян, звичайних, завжди придушуються. Чим придушують? Тобто, перекривається центр Києва. Заходити, ходити по певним вулицям і по певним напрямкам можна тільки гомосексуалістам, нормальним людям не можна. Тому що є опоненти, які хочуть нападати. Ви в 2018 році мирний молебень, всього лише 50 людей було в стороні. Був по звірячому побитий поліцією, і всі люди були заарештовані. А ці люди виходили ще, з гаслами, щоб люди не виходять бити гомосексуальних людей і тих, хто їх підтримує. Їх били іще і в цьому. Арешти були в 2019 році. А ви не питаєте, скільки побили їх? Скільки арештів там поліція? Було? Жодного. Ну, давайте, поліція з них пилинки здуває. Тобто, що значить захищати поліція трава? Поліція дуже часто ігнорує і розслідує справи нападу на ґрунті гомофобії просто як хуліганство і відпускають таких людей. А як їх треба злочинці розслідувати? Не а просто як ігноруються. Нещодавно трапився випадок. Він хоче, щоб в Житом... Нещодавно в Житомирі, наприклад, хлопця-трансгендера вивели через застосунок, який використовують у ЛГБТ-спільноті для знайомств. Його виманили для того, щоб потім його побити, принизити. Його роздягли догола і гнали до його батьків. А потім шантажували його батьків і вимагали від них грошей, і продовжували знущання на очах у цих батьків. Цю справу поліція просто вона розчинилася, ця справа. Розумієте? Я вам поясню, такі чому розчиняються такого роду справи. А чому? Чому взагалі чому? Мають розчиня? Ну, взагалі. Ще одну історію маю розповісти. Я вам поясню, чому. Зараз почекайте. Ще одна історія, ви коментуєте, чому. Ось з об'єднання ЛГБТ-військових. Відкритий ветеран, відкритий гей Василь Давиденко. Після свого камінауту, після того, як він це зробив, його підстерегли під його домом. До нього підійшли і сказали, цікаві інтерв'ю даєш. І почали його бити. Вони його відлупцювали, вони порвали його корсет, тому що він має проблеми зі здоров'ям після бойових дій. Наступного дня ми почали займатися цим всім, йому було взагалі не до того, він добре, що вижив. Ми потім подали заяву в поліцію,
От я був поруч із ним, допомагав йому. Звичайно, зловити будь-кого саме в цій справі не вдасться, тому що вони дуже швидко втекли. От. Але ситуація така, що є дуже велике несприйняття, є напади от, агресивні, ну і поліція часто не розслідує ці справи. Чому справа розчиняється? Трансвестити і от більшість цих людей – це люди з неврозом. Тобто з дуже серйозними психічними відхиленнями. Ви психолог? Я тобто запитую. Їхні… Ну, чому от воно весь час… А чому ви стверджуєте такі речі, пане порожнє місце? Так, давайте якось з аргументами. У вас є якісь дані там, що це люди з неврозом? Ви ображаєте просто їх? Ну, трансвестит – це людина, яка там, що там, я їх плутаю оцих у трансвеститів трансвестити з транссексуалами. Трансвестити просто одягають на себе, одягають жіночі вбрання. Таких людей дуже мало. Він, на жаль, прийшов сьогодні не в жіночому вбранні, але от мене було. Це ясно, що людина з певними прикрими відхиленнями. І брати його свідчення, тобто йому може привидитися все, що завгодно. Якщо він дивиться в зеркало і замість себе бачить жінку, тобто особу протилежної статі, значить він може свідчити на кожного. Він може сказати, а оці от мене там побили, оці мене зґвалтували. Це вигадування? А ці взагалі. Тобто, я наводив конкретні справи, конкретних тобто, яким чином свідчення цієї людини можна взагалі приймати до розгляду? А яким чином можна приймати ваші слова взагалі? Ваша бла-бла-бусь. Ну, тому що в мене нема очевидних психічних відхилень, а у вас є. Так, давайте ми тут з аналізи і діагнози ставити не будемо. Просто дитяча якась поведінка, я не знаю. Коментар Ігоря Мосійчука, народного депутата 8-го скликання. Зараз почнемо. Ігорю, вечір добрий. Добрий вечір. Ви відомі такою своєю анти-ЛГБТ-спільноцькою позицією. Минулого року Марш рівності міг би не відбутися через вашу активну позицію. Ви дуже багато постів, ну таких агресивних на цю тему пишете. З приводу прапору «Батьківщина-мати» ви теж висловлювалися дуже негативно. Можливий компроміс в Україні? Я дуже багато питань так запхала одразу. Звичайно, можливий. Компроміс можливий виключно в одному плані. Пропаганда агресивної ідеології ЛГБТ має бути заборонена на законодавчому рівні. А що таке агресивна? Що таке агресивна пропаганда? Ну, вона по факту агресивна. Вся ідеологія ЛГБТ агресивна. Вона не сприймає іншої думки, вона нав'язує свої переконання всьому суспільству. Представники цієї спільноти є самі по собі агресивні. Вони тут скаржуються, розповідають, я тут кусочок бачив, що на них напади здійснюють. Так вони нападають своєю агресією на ціле українське суспільство. Тому що водою обливаються в прямому ефірі, так? Їх там 1-2% в кращому випадку з усіма прихильниками, які за гроші їх підтримують. А вони агресивно тиснуть на інші 99%. От, плюс їхня поведінка абсолютно агресивна і в ефірах, і скрізь. А що стосується того, що вони там роблять і як це здійснити? От зараз в парламенті нібито утворено депутатське об'єднання «Цінності, гідність, родина», яке визвалось захищати традиційні цінності. До нього записалося 300 з хвостиком народних депутатів 9-го скликання. Я, правда, не сильно вірю в їхні наміри, думаю, що вони також пропіаритися хотіли. Але я сьогодні підняв питання, громадськість підготувала відповідний законопроект щодо заборони пропаганди ідеології ЛГБТ. І я сьогодні спілкувався з співголовою цієї депутатської групи Святославом Юрашем
і кажу, чому ви не виносите 300 депутатів, конституційна більшість і тому подібне. Ну, він, як усі слуги, почав плавати мислями по древу і розповідати мені, що це треба виносити на всенародний референдум і так далі, і так далі. Я вважаю, що вони мають або розпустити це міжфракційне об'єднання, або невідкладно винести законопроект і заборонити пропаганду ідеології ЛГБТ, щоб більше в ефірі отакі посміхаючіся особі не стояли. Я теж вас попрошу без образ, Ігор Мосійчук. Я дякую, що були з нами. Віктор, у мене до вас питання, давайте життєво, тому що тут компроміс. Чесно, я думаю, що в Україні не скоро по цій темі буду. От не скоро. У мене, знаєте, ми з вами перед ефіром говорили, у мене є знайомі, їм 38, це три однокласниці, у них у всіх є діти, двох хлопчики і десь так один підліток і 10 і 8 років, якщо я не помиляюся. Нещодавно була дуже цікава розмова. Я не пам'ятаю, з чого розмова розпочалася. Вони говорили про марш рівності, гей-парад так званий, як його охрещують там гості. Марш рівності. В Україні у нас ще немає гей-парадів. І вони казали, що ну, якби я не хотіла, щоб дитина на це дивилася, тому що вона ну, може, ну не те, щоб стати геєм, але якось ну, проникнутися цією темою. Вам закидають, я так думаю, неодноразово такі історії. Так, бувають такі питання, але вони походять від повної непоінформованості щодо цієї теми. Адже гомосексуальність, бісексуальність – це вроджене, тобто це природа. Та? Це не є ніяким ні відхиленням, це не є чимось набутим. Та? Тобто діти з цим народжуються і потім усвідомлюють свою гомосексуальність. Я, до прикладу, дуже тяжко приходив до своєї гомосексуальності. Мені подобалися хлопці. Я закохався в хлопця, і це було дуже щире і потужне почуття. Але я це в собі засуджував, тому що довкола мене були гомофоби, та моє суспільство було гомофобним. Я боявся їм відкритися, і на позір я постійно говорив, наскільки гомосексуальність – це погано. Тобто це були такі дуже важкі роки мого життя насправді. От фактично мене можна назвати в певний період мого життя латентним. Та? Оце я. Та? От. І ось ці от тати, тата та мами, та, які бояться того, так званої пропаганди, вони просто не розуміють, що це природа людини, і засуджують, а від того, ймовірно, от вони можуть та, там, свого там, сина або доньку, яка може гіпотетично, ймовірно, бути геєм та лесбійкою, поставити в такі умови, та, що ця людина, дитина страждатиме. Та, це дуже невеликий сюжет з приводу історії взагалі цього процесу в Україні. Давайте подивимося. І до Дмитра, він там якось зацікавився телефоном у нас. Прошу. Чи є нетрадиційна орієнтація хворобою? До середини минулого століття відповідь на це питання переважно була ствердною. Людей намагалися виліковувати від гомосексуалізму, іноді доволі жорстким методом. Але все частіше світові науковці спростовували думку, що нетрадиційна орієнтація є психічним відхиленням. У якості аргументації біологи і соціологи наводять, зокрема, і стосунки тварин. Гомосексуальна поведінка зустрічається у 1500 видів живих істот на планеті. Наприклад, мавпа бонобо за допомогою сексу вирішує соціальні конфлікти в зграї. Стать партнера при цьому не має значення. Зрештою, у 1992 році Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно викреслила гомосексуальність з міжнародної класифікації хвороб. А щодо України, тут ми пасемо задніх. У Радянському Союзі аж до його розвалу не скасовувалося переслідування гомосексуалізму. Правонаступниця Совка Росія скасувала статтю лише у 1995 році. В Україні переслідування законом одностатевих сексуальних відносин закінчилося одразу з проголошенням незалежності. А от легалізація шлюбів для ЛГБТ-спільноти досі не відбулася. Закони, пов'язані з представниками нетрадиційної орієнтації, приймають дуже важко. У листопаді 2015 року парламент минулого скликання три дні намагався проголосувати за заборону дискримінації трудових відносин за ознакою сексуальної орієнтації. Лише на третій день з п'ятої спроби за закон проголосували.
Примітно, що за часи незалежності України майже ніхто із політиків або зірок шоу-бізнесу не визнав публічно своєї нетрадиційної орієнтації. Проте їхні імена не є таємницею. Як ви сказали, таємницею не є. А науковці вас переконали? Ну, у нас же 70 років був науковий комунізм, і всі радянські науковці визнавали його науковість. Тепер оці от неомарксисти кажуть, що гомосексуалізм – це не хвороба. Ми читаємо, що ген гомосексуальності не існує. Поза сумнівом, це хвороба. Більше того, це важкий гріх, як ми знаємо. О, зараз із Біблії. В церкві священики скільки? Якщо вже відкрита тема, от не секрет. Дуже багато священиків Серед священників є алкоголіки, є гомосексуалісти, є дуже багато людей, і поза сумнівом церкву треба вичищати. Церква в глибокій кризі. Поза як церква в глибокій кризі, оце от все існує в суспільстві. Але вона вийде з кризи, тому що наш Бог вміє виходити з могили. І поза сумнівом суспільство оздоровиться. Церква це зможе зробити уже найближчим часом. Войовнича церква зможе подолати і московських лицемірів, і західних маніхеїв, і очистити суспільство, і призвести до примноження українського народу через заборону абортів і все таке інше. Тобто, насправді це є і хвороба, і гріх. Треба що ще розуміти? У людини дуже пластична психіка, особливо у дитини, але взагалі у будь-якої людини. І з цією пластичною психікою можна робити дуже багато речей. Тобто вона побачила і все, вона переконалася. У неї розвивається невроз. Розумієте, якщо там дитина 4-5 років, скажімо, бачить оце, то вона невротизується, це обов'язково. Вона може не стане гомосексуалістом, але глибокий невроз у неї може розвинутися. І часто це дуже буває. Чому вони хочуть, наприклад, легалізувати шлюби? Щоб мати можливість усиновлювати дітей. Тобто, коли гомосексуальна пара усиновлює дітей, дуже велика вірогідність, що ця дитина виросте нещасною з дуже сильним неврозом. Звідки у вас такі дані? Не кажучи вже, що геї народжуються не кажучи вже за те, що сім'ях, що це просто аморально. Тобто геї народжуються в гетеросексуальних сім'ях. Чому вони, скажіть, не заразились гетеросексуальністю від своїх батьків? Або від якихось політичних мітингів, які тому, тому що завжди бувають збої. Алкоголіки буває народжуються в тверезих сім'ях, але в сім'ях алкоголіків дуже рідко народжуються абстиненти, тобто люди, які не вживають алкоголю. Це залежність. Тобто, якщо це деградована алкоголічна сім'я, якщо це деградована алкоголічна сім'я, дуже велика вірогідність, що дитина в цій сім'ї буде з трошки перекручуєте. Ну ви ж залежність порівняли взагалі з орієнтацією. Ну це ж на голову не налазить. Як це? Є алкоголізм, це хвороба, її треба лікувати. Ні, хвилиночку. Є схильність, буває у людей схильність до алкоголю. Виблаштований хімізм організму таким чином, що, от, скажімо, людині достатньо випити дуже трошки, вона потрапляє в залежність. Таке є. Буває. Мені здається, ніби якась баба Параска прийшла, знаєте, і почала щось говорити про психологію, про матерію, маніпулювати. Ви ж не є психологом, і ви не оперуєте жодними даними, жодними фактами. Жодною статистикою, я не знаю. Ну, тільки підери психологами. От більше немає нікого. Підери. Слухайте, давайте без обрію ви є. Ви знаєте, пане Ніщо, говоріть якомога більше таких речей. Ти брудна потвора, стукач. Тобто в ньому, в ньому з'єднується це гармонійне поєднання. Підера і стукача. Без особистих образ. Давайте поза ефіром. Ну, чесно, я насправді хотіла про таку серйозну тему поговорити. Насправді це чудово, що ця людина насправді зірвала личину і показує своє справжнє обличчя. Людина ненависницька, та він є людиною, яка не поважає співгромадян. Це не є український патріот. Я не знаю, на кого тема, ти працюєш. Тема, мабуть, серйозна. Які ти громадянин? Всі якщо ти пишеш заяви на добровольців, ти не громадянин. Я є сам добровольцем. Ти урод. Віктор Полипенко, Дмитро Корчинський, Роксана Руно. Ми продовжимо у четвер о 20:00. До побачення.
нічого не влаштуємо. Ну, як безобразно? Зніміть.